Збільшення імпорту машин для виготовлення мікросхем Китаєм стало помітним, оскільки компанії активно збільшують інвестиції, намагаючись обійти заходи США, спрямовані на стримування напівпровідникової промисловості Китаю. За даними Bloomberg, на основі митних даних. Імпорт обладнання для виробництва комп'ютерних мікросхем у 2023 році зріс на 14% до майже 80 мільярдів доларів США. Це зростання відбулося, незважаючи на загальне зменшення імпорту на 5,5% у минулому році. За даними Bloomberg, Китайські компанії, що спеціалізуються на виробництві мікросхем, швидко інвестують у нові заводи для виробництва напівпровідників з метою розширення можливостей країни та обходу експортного контролю, який водять США та їх союзники. Ці обмеження ускладнюють отримання китайськими компаніями необхідного обладнання для виробництва потужних мікросхем та сповільнюють розвиток високотехнологічного сектору Китаю, який розглядається як загроза для США. За словами Блумбак, Імпорт з Нідерландів в Китай різко зріс минулого року перед запровадженням нових обмежень експорту, які ще більше обмежать можливості компаній, таких як Semiconductor Manufacturing International Коп, отримувати нове обладнання. У грудні імпорт літографічного обладнання з Нідерландів зріс майже на 1000% тисячу порівняно з попереднім роком до 1,1 мільярда доларів, оскільки компанії поспішили закупити його перед введенням обмежень цього місяця.